Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Давайте почнемо з першого. Magic School, не знаю, досліджували, не досліджували. Це, оскільки я казав на початку, що я зараз створюю ресурс для вчителів, тому все, що буду вам демонструвати, буде тим чи іншим чином пов'язане з освітнім процесом. Перше, Magic School AI – це інструмент, контент для створення уроку. Поки що безкоштовний, поки що вони дають всім плюс-версію. Ось бачите, тут Magic Plus. Що буде далі з цим проєктом, я не знаю, але тут можна створювати абсолютно все. Я пробував і план уроку. Можна створити 10 клас, тема, і потім, власне, можна його досліджувати. Тести є вбудовані, спілкування, планування можна робити. Є вбудований чат-бот, з яким можна писати, генерувати різні інструкції. Ось він Райна називається. Наприклад, просто задаю запит. І пішло. Звичайно, цей ресурс на англійській мові, але зараз це не, взагалі не проблема, я вважаю. Так, тут є інструменти з штучним інтелектом вбудований. Насправді, зверніть увагу, тому що тут і навіть музику можна генерувати, і тести для уроків, різні текстові задачі з математики, навіть жарти вчителя. Тобто тут я почав його розбирати сьогодні, думаю, ну, дуже довго часу, але зверніть увагу, якщо ви хочете зробити креативним урок, тобто тут, по суті, є все абсолютно, від плану уроку і до навіть відеозапитання діти можуть, ви можете задавати, діти можуть задавати, відгук про роботу. Я ж кажу, тут я навіть все ще не встиг дослідити, але зараз вони всі надають безкоштовну версію. Як буде далі? Далі я не знаю, що вони там заходять. Я поки що досліджую все те, що безкоштовне. Тут є, ну, я кажу, дуже багато. Ось, наприклад, тему можна створити, написати, там, не знаю, програмування, умовно. До речі, зверніть увагу на те, що в мене тут є такий помічничок. Я не знаю, знаєте, не знаєте, що це таке. То досліджував, це вбудований додаток, він називається Моніка. От, він допомагає мені перекласти, читати, дописати, щось написати. Тобто дуже цікава така річ. От, і мені, наприклад, якщо потрібно перекласти, це ж англомовний насправді ресурс. Вона одразу мені все перекладає, одразу, наприклад, є така знімок екрану та запитати штучний інтелект. Тому воно одразу робить знімок екрану і запитує штучний інтелект. Ну, це не про це. Ми зараз говоримо якраз про інструмент, який потрібен вчителям для наповнення різного роду контенту. Далі, подивитись про моніторте. Це дуже цікавий ресурс. Поки що безкоштовний.